На війні з Росією загинув волинянин Петро Гальчун. Про це повідомили у Володимирській громаді. Чоловік жив у селі Хорів Лукачинської селищної ради. Петро Гальчун загинув при виконанні службових обов'язків під час контрнаступу на півдні України. У нього залишились мати, жінка, діти та онуки. Інформацію щодо прибуття та прощання із загиблим повідомлять згодом.